Найвищі позитивні емоції і щирий сміх лікують, давно довели вчені. 14 листопада цю істину вкотре підтвердили сміляни, котрі подарували радість маленьким пацієнтам Смілянської міської лікарні. Поява ростових ляльок у дитячому відділенні стала справжньою несподіванкою для дітей та їхніх батьків. Боже, спасибо! Ой, давай! Клас! Обійми, подарунки, спільні фото з героями улюблених мультфільмів. Більшість малюків не вірили своєму щастю, що було поряд. Емоції вирували і у коридорі. Дякуємо нашим спонсорам, які завітали до нас в дитяче відділення, в частності Андрію Іванову, який організував це все і приніс дітям радість. Ну, така терапія дуже корисна для наших дітей. Ви подивіться, як вони з радістю всі повибігали, дивляться на діток, на іграшки, які їм запропонували. Їм запам'ятається, я думаю, це. Як можна дарити радість дітям і бути при цьому спонсором? Ми давно хотіли бути в цьому відділенні, ми вже не перший рік, так перед Новим роком на День Миколая обов'язково приїжджаємо. Это и детское отделение, это инфекционное наше отделение. Дарим небольшую радость. То, что мы можем от себя, даем нашим детям. Встигли ростові ляльки змусити посміхатись і заклопотаних дорослих. У лікарняних коридорах раділи зустрічі з ними і медпрацівники. Справжній фурор викликала поява ростових ляльок і у інфекційному відділенні, де нині перебувають на лікуванні також близько 10 дітей. Хочу подякувати в першу чергу Андрію Іванову. Зробили таку невеличку терапію. Сміхотерапія, можливо, терапія якоїсь емоції, щастя, відреагували дітки з задоволенням, емоції видно, вкрай б'ють ключом, і нам трошки там приємно, що так воно є. Тому будемо, можливо, в майбутньому ще залучати, бо все ж таки ми бачимо, практика навіть світова, ми бачимо, що актори приходять в різних костюмах, медичні заклади та й та інші учасники, і дійсно вони приносять якусь там радість щастям, і хворим легше боротися з недугами, які у них є, потрапили в даний заклад. Тому ще раз вдячний Андрію, дай Бог також йому здоров'я. Надіємося, що дані посмішки принесуть одужання всім нашим хворим. Учасники акції в свою чергу пообіцяли, що це не останній їхній візит в лікарню, адже радість, сміх і щирі обійми – це перший крок до одужання.